Чому? Сьогодні, саме тут, є місце українського президента. Дехто подумає, так відкриття школи нібито абсолютно рядова подія. Ні. Це демонстрація пріоритетів України. Що є пріоритетом для України? Освіта. Що є освіта? Це ключ до успіху. Успіху України і успіху українців. Це дуже добрі і важливі традиції. Скажіть мені, будь ласка, в 17 столітті яка нація в Європі була найбільш письменна? Мало хто про це знає. Українська. Ніде в усій Європі не було такої кількості людей, які вміли читати. І ми ці традиції маємо не просто підтримувати, а підвищувати і зберігати. І саме тому немає більш важливої справи, ніж будівництво шкіл, підтримка освіти, забезпечення найсучасними технологіями школу.